Це запас кисню та нова киснева станція Хмельницької міської лікарні. Її встановили після весняної хвилі пандемії, розповідає директор медзакладу Валерій Гарбузюк. У нас була бочка на 3 тонни, зараз у нас бочка на 9 тонн і 6 десятих. Тобто в 3 рази більше, що нам дозволяє навіть в самий великий пік, тоді, коли нам минулої бочки вистачало на одну добу, цієї буде вистачати на 3-3,5 доби. Тобто в нас є запас ходу для того, щоб отримати автомобіль з киснем і заправити нашу кріостанцію. Також у медзаклад закупили кисневі концентратори та збільшили кількість кисневих точок у палатах, додає Валерій Гарбузюк. У нас є дуже велика кількість концентраторів кисневих. Це найбільша кількість з всіх лікарень. Тобто в нас їх є 200 з лишнім. Також ми збільшили кількість наших точок кисневих. У нас було на початку пандемії їх 100, потім ми збільшили до 150, зараз в районі 250 кисневих точок з централізованим киснепостачанням. В нас повністю відбулося оновлення апаратури в реанімаційному відділенні. Ми закупили велику кількість дихальної апаратури, а саме 12 ШВЛ-апаратів від початку пандемії. Наразі у міській лікарні перебуває 49 хворих із підтвердженим діагнозом COVID-19. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні сьогодні максимально можуть прийняти 200 хворих з коронавірусною хворобою, розповідає її медичний директор Нінель Марцонь. Якщо ми починали COVID-19 тоді, коли в нас було взагалі тільки 13 кисневих точок, то на зараз в нас кисневі точки розведені до всіх інфекційних ліжок. Ще 118 точок вже підключено повністю до центрального кисневопостачання, а інші будуть підключені найближчим часом. Крім того, багато було придбано кисневих концентраторів, маски для високопоточної подачі кисню, дихальні апарати сучасні також, кріоциліндр на 3 тонни кисню. На даний час на Хмельниччині розгорнуто 990 ліжок для ковідних хворих. З них зайнято 496 у 8 опорних лікарнях, каже заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Лариса Жук. Є 273 апарати ШВЛ. Зокрема, в цих лікарнях, я маю на увазі 8, які працюють з ковідними хворими, їх 92. Є в нас в достатній кількості і кисневі концентратори. Їх в 8 закладах 557, зокрема з них 345 були куплені протягом 2020-2021 року. Виконуючий обов'язки гендиректора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич каже, з червня захворюваність на Хмельниччині зростала втричі. У червні у нас було в цьому році 754 хворих офіційно зареєстрованих, кількість підтверджених випадків ковід. В липні саме менше у нас було 331 випадок. Ну і далі пішов ріст. В серпні 1165, на вчора 3215. І хочу сказати, що взагалі з червня це практично верніше після липня у нас щоденно кількість хворих переважала над кількістю виздоровлених рівно 3 рази. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.